Які недоліки у системі ProZorro виявили громадські організації Кропивницького, програма підтримки підприємців-переселенців та права людей з інвалідністю. Про ці та інші теми, а також важливі події у регіонах країни, що відбулися упродовж останнього тижня, розкажемо вже за мить. Ви дивитеся програму «Діловий ритм». Вітаю вас! Резолюція державним владцям. Підприємці з 7 областей протестують проти нових податкових законопроєктів. Крига з кресла. Одразу 6 ділянок автошляху регіонального значення розпочали ремонтувати на Рівненщині. Урожай 2017 року. Чи витримують тиск цін на городину гаманці українців? Резолюція від підприємців до центральної влади. Таку під час круглого столу у Сумах склали представники малого та середнього бізнесу із 7 регіонів країни. А саме Сумської, Київської, Хмельницької, Черкаської, Чернігівської, Херсонської та Миколаївської. Причиною цього стали нові податкові законопроекти. Два тижні тому у Верховній Раді було зареєстровано декілька законопроєктів, які мають на меті внесення чергових змін до податкового кодексу, які суттєво погіршують становище малого та середнього бізнесу. Йдеться про законопроекти, якими представників малого бізнесу зобов'язують вести журнали обліку та касові апарати. А до того ж, з квітня діє ще одна зміна у податковому кодексі. Це 295-та постанова про перевірки Держпраці. Інспектор з праці має право прийти в будь-який час, без попередження, без направлення, маючи тільки посвідчення інспектора з праці. Тобто йшов, увидел, работает там склад, вот, зашел и решил проверить. Понимаете? Если закон четко пишет, что должно быть направление, в направлении должно быть указан номер приказа, наказа, мета проверки, он еще должен зарегистрироваться в журнале проверок. И вот получается коллизия. Все то, что пишут, создают, это создается с потолка. Никто не слышит, никто не видит. Почему? Потому что и отток людей идет, и цифры у нас показывают о том, что мы не хотим думать о народе. На 1 января 2014 года 177 323 человека у нас зарегистрировано, субъекта предпринимательской деятельности. На 1 января 2017 года у нас цифра всего 83 438 человек, субъекта предпринимательской деятельности. Какой процент у нас? 90 тысяч потери по Николаевской области. А теперь давайте умножим на средний показатель, что это и то ли это наемные работники, то ли это представители малого и среднего бизнеса. То сегодня бюджет недополучает колоссальную сумму недопоступлений. Налоговая нагрузка именно на вторую группу составляет в 2017 году 132%. Если говорить нахождение на бюджета вид субъекта господарювання, то с 2014 было 1 миллиард 900 гривен, к 2016 эта цифра возросла в 3 раза, уже 3 миллиарда. То есть доходы у бизнеса снижаются, налоговая нагрузка возрастает. Починаючи с квітня місяця, квітень, травень, червень, липень, ми вийшли на ту тенденцію, що кількість зареєстрованих приватних підприємців і кількість знятих з обліку, вони йдуть на рівні. Така ж сама тенденція, вона складала десь біля 300-400 приватних підприємців, які зареєструвалися і які знялися. Така тенденція була на протязі 2015-2016 року, ми промоніторили, ну, скажімо, цей показник. В результаті обговорення учасники круглого столу у Сумах склали резолюцію із вимогою створити сприятливі умови для ведення малого та середнього бізнесу. Резолюцію буде надіслано президенту, Кабміну та Верховній Раді. Не викидати гроші на вітер. Громадські організації Кропивницького закликають знизити поріг закупівель через систему ProZorro. Під стінами міськради вони влаштували мітинг. На зібрання активісти прийшли з повітряними кульками та з листом зверненням до депутатів.
За зниження порогів ProZorro з такими вимогами на площі біля міськради зібрались близько десятка активістів. Вони закликають депутатів понизити поріг закупівель до 50 тисяч гривень для обов'язкового проведення відкритих торгів. На сьогоднішній день обов'язковим використання конкурентних процедур є, починаючи для послуг і товарів від 200 тисяч гривень і для робіт від 1,5 мільйона гривень. Від 50 тисяч гривень до названих сум – це використання конкурентних процедур є лише бажанням замовників. Тобто вони можуть використати їх, а можуть і не використати. Тобто вони можуть зробити процедуру конкурентною і заощадити на цій процедурі гроші, а можуть просто не скористатися цим, так як це не є їхнім обов'язком. У руках активістів прозорі повітряні кульки з грошима всередині. Під час мітингу їх лопали. Активісти пояснюють, що це означає. Ця кулька символізує можливість заощадження коштів на допорогові закупівлях, так як зараз це бажання замовників, то не всі ним користуються. Якщо вони не користуються, ця можливість лопає, як ця кулька. І кошти просто розлітаються. Долучились до мітингу і підприємці. Підприємцям потрібно в першу чергу зрозумілі правила. В даному випадку навіть на ProZorro ми не розуміємо правил, бо деякі, як я вже казала, аукціони проводяться від 5 тисяч, а якісь оборудки біля мільйону, їх ніхто про них не знає до того, як вони вже виконані і оприлюднені лише номер договору, суть якого ми не знаємо, і сума. Учасники акції закликали депутатів допомогти бюджетним установам прозоріше та ефективніше витрачати кошти. Свої вимоги виклали у зверненні. Лист звернення до депутатів міської ради. Ми хочемо, щоб вони понизили пороги в закупівлях ProZorro. Ми закликаємо їх підтримати рішення, яке стосується того, щоб усі замовники використовували порядок проведення допорогових закупівель на всіх сумах, які є більшими за 50 тисяч. Під листом підписались 8 громадських організацій міста. Звернення передали у міськраду. Для того, щоб зменшити допорогові закупівлі, треба сесійне рішення. Одноосібно вирішувати дане питання недоречно. Крім того, я як міський голова глибоко переконаний, що треба виконувати існуючі закони, а не придумувати в кожному окремому випадку своє тлумачення закону і свої ініціативи. Активісти кажуть, з такими вимогами звертаються не вперше. Попереднє звернення результату не дало, тоді питання про зниження порогів ProZorro депутати розглянули, втім не підтримали. Сподіваються, цього разу їх почують. Черкаські підприємства поступово оговтуються від кризи. Першими стають на ноги невеликі виробництва. Серед них і Черкаситара, яке вже упродовж 20 років працює на ринку упаковки, забезпечуючи виробництво гофротари. У 1997 році з виробничої лінії підприємства «Черкаси-Тара» зійшов перший гофрокартон. Економічний потенціал області того часу був стабільно зростаючим. Зважаючи на потужності підприємства, високу якість продукції та надійність партнерства, «Черкаси-Тара» стрімко сформувало свій сегмент на ринку упакування. Постійна модернізація, придбання високотехнологічного обладнання, оперативне виконання замовлень дозволили в короткий термін сформувати базу кінцевих споживачів. Продукту. Далася в знаки і системна робота по залученню іноземних інвестицій. Завдяки залученим коштам Європейського банку реконструкції та розвитку, гранту технічної допомоги від уряду Голландії вдалося оснастити підприємство сучасним обладнанням, яке дає змогу виготовляти продукцію, що відповідає європейським нормам якості. Сьогодні підприємство «Черкаси-Тара» є провідним регіональним виробником гофротари і гофрокартону. Технічні потужності дають можливість виготовляти більш ніж 1000 типорозмірів гофроупаковки для потреб народного господарства. А можливість нанесення трикольорового флексодруку значно розширює коло споживачів продукції. Сьогодні це найрізноманітніші підприємства як малого, середнього, так і великого бізнесу. З того обладнання, що в нас є, ми можемо в одну зміну робити десь біля півмільйона квадратних метрів готової продукції. В одну зміну. Перспективи нам потрібні, потрібно більше замовників, тому що обладнання багато простає, і людей би набрали більше. Колись на підприємстві працювало 60 чоловік. Зараз цих людей зменшилось майже в 5 разів. Продовжуємо систему якості ISO 9001.
на підприємстві, в нас є своя лабораторія, в нас є все необхідне обладнання. І ну, 2,5-3 роки назад ми такі об'єми робили. На жаль, економічні реалії сьогодення не сприяють розвитку малого і середнього бізнесу. Підприємства, які протягом багатьох років були постійними замовниками продукції «Черкаситара», звертають свою діяльність. Натомість на ринку з'явилося кілька виробників, які готові виробляти тару з готового гофрокартону, продаючи її за нижчою ціною. Безперечно, такі реалії мають тимчасовий характер. Але на «Черкаситарі» обговорюють нову стратегію залучення споживачів. Поживлення стосунків з Євросоюзом дає додатковий шанс і для підприємства. Отримання і підтвердження міжнародного сертифікату якості продукції – це і шанс для потенційних експортерів, виробників українського продукту не отримувати рекламації щодо упакування товару. Адже упаковка від підприємства «Черкаситара» відповідає європейським стандартам. Зараз у зв'язку з тим, що в Україні підвищилися вимоги до виробництва гофрокартону, запроваджується система ISO 9001-2015, яка зараз проходить актуалізацію працівниками Інституту паперу. Вони проводять аудит нашого виробництва. У зв'язку з тим, що у нас продукція якісна і відповідає всім міжнародним стандартам, ми можемо пропонувати нашу продукцію виробникам, які експортують свою продукцію в країни Євросоюзу та інші країни за межами нашої України. Сьогодні виробничі площі підприємства перевищують 4 тисячі квадратних метрів. Завдяки потужностям щоденно можна виробляти до 30 тисяч квадратних метрів гофровиробів. Проте кількість замовлень зростає дуже повільно, по мірі зростання економічного потенціалу держави. Але на Черкаситарі впевнені, якщо не складати руки, працювати, вдосконалювати якість продукції і якість обслуговування, то буде і результат. Сьогодні тут працює команда фахівців, які відповідають за зроблену роботу. До речі, частина робочих місць свідомо надається людям з інвалідністю. Соціальна відповідальність – це ще один критерій діяльності підприємства «Черкаситара». Ми готові працювати, готові виконувати об'єми і виконувати їх якісно, готові забезпечити українського виробника якісною гофропродукцією. Перефразовуючи відомий вислів «вміла готувати та не вміла пакувати», команда «Черкаситара» впевнено стверджує, якісне упакування продукції – це запорука її успішної реалізації. Програму підтримки підприємців з числа внутрішньо переміщених осіб презентували у Маріупольському міському центрі зайнятості. Представив її міжнародний благодійний фонд «Карітас Україна». Подати заявку на отримання грантів можуть не лише переселенці, а й жителі Маріуполя – Волноваського, Маріїнського та Ясновацького районів. Більше про це розповість Інна Ливанська. Гранти від міжнародної благодійної організації США CRS надають на відкриття або відновлення своєї справи. Сума фінансової допомоги складає від 15 до 25 тисяч гривень. Отримати можуть їх працездатні люди віком від 18 до 60 років. Наталя Рогозинська – переселенка із Широкиного. Півтора роки тому жінка відкрила в місті власну справу – невеличке кафе. Гроші на це отримала завдяки гранту від міжнародної організації з міграції. Наразі вона шукає кошти для установки власного МАФа. Зараз ми знімаємо приміщення в оренду, тобто це якби гроші. А так, якщо б були відповідні кошти знайти, хоча б знаєте, якась мізерна частина, я не відмовлюся ні від маленьких, ні від великих, ні від яких, щоб вкласти і зробити своє, і зробити це бістро, щоб люди могли не з віконечка взяти це паніні, а зайти і посидіти, випити каву, чай. А ось маріупольчанка Оксана Білякова вирішила розпочати підприємницьку діяльність зовсім нещодавно. Жінка хоче збирати мед не тільки для своєї сім'ї, але й для продажу. Майбутній підприємець вірить, що отримання гранту допоможе їй здійснити свою мрію. Давно вже хотіла таке відкрити це пчеловодство, дуже серйозно зайнятися цим ділом. Тобто зараз як любитель, а хочеться серйозно це все зайнятися. Чому пчела? Нравится мне это вид деятельности такой вот, более 5 лет уже занимаюсь индивидуально. Вот, хочется уже расширить этот вид бизнеса. Что вам необходимо для этого?
Для этого, ну, в принципе, наверное, новое оборудование, чтобы расширить все поток, как говорится, получения продукции. Координатори грантової програми кажуть, бізнес-ідея може бути різної тематики, але обрана справа не повинна суперечити законодавству України, а також мати відношення до реалізації алкоголю, цигарок, зброї в будь-якій формі. Що угодно. Абсолютно все, що хочете, все, що принесе вам прибыль, за счет чого ви зможете существовать. Гранты выдаются комиссии, то есть комиссия будет рассматривать все заявочки, посмотрит, насколько вы нуждаетесь в этом, и примет решение окончательно. Поэтому на что они будут даны, мы не можем прогнозировать даже. Бывают такие интересные виды деятельности, которые даже сложно представить. Заявки на отримання гранту приймають до 20 серпня цього року. На сьогодні їх вже подали понад 80 людей. Одразу 6 ділянок автошляху регіонального значення – Городище, Старокостянтинів, між містами Сарни та Острог відремонтують на Рівненщині до кінця року. Загальна протяжність відрізків дороги, на яких проведуть поточний ремонт, майже 50 кілометрів. Нині активна фаза робіт триває між селами Житин та Олександрія поблизу Рівного. Там вже поклали перший вирівнюючий шар асфальту. Як усе відбувається, бачив наш колега-журналіст Роман Свирида. Ще нещодавно уся ділянка дороги із Рівного у бік Костополя та Сарн виглядала ось так. Вона була нерівною та розбитою. Вже нині Житинське кільце на виїзді з обласного центру не впізнати. Тут частково замінили дорожнє покриття і готуються ремонтувати бордюри. Зараз робота кипить вже за 2 кілометри від кільця. Асфальтоукладач та катки фірми-підрядника поступово просуваються у бік села Олександрія. Тут також вже поклали вирівнюючий шар асфальту та розпочали роботи із укріплення узбіч. Проводиться вирівнює, вкладається 3 шари асфальтобетону. Перший шар – це вирівнює, потім нижній шар і верхній шар. Тобто трьохшарове покриття буде таке. Ну, які додаткові? На кільці буде мінятися бордюрний профіль весь, буде робитись тротуар в сторону Житина. Ми виграли тендер за 71 мільйон 545 тисяч. Це вартість, загальна вартість робіт. Це 7 кілометрів. 7 кілометрів 300 метрів. 7-кілометрова ділянка Житинське кільце Олександрія – лише одна із 8 на території області на автошляху регіонального значення Городище Рівне Старокостянтинів, де збираються провести поточний ремонт. Загальний відрізок відремонтованої дороги буде 47,7 кілометрів. Відрізки у нас заплановані від міста Остріг до Столбунова, там 2 ділянки 4-кілометрових і 6 ділянок на відрізку від Житинського кільця до міста Сарна. Наступним етапом робіт стане об'їзна навколо села Олександрія. Далі – Костопільська об'їзна та ділянки дороги поблизу сіл Яринівка Березнівського та Малушка Сарненського районів. За оптимістичним прогнозом, завершити роботи планують до кінця жовтня. Загалом на ремонтні роботи на автодорозі між Острогом та Сарнами планують витратити 500 мільйонів гривень. 150 мільйонів – цільова субвенція із держбюджету, ще 350 – кошти від так званого митного експерименту – перевиконання плану митних надходжень. Верховна Рада України ухвалила законопроект щодо посилення відповідальності за парковку, зупинку та стоянку транспортних засобів на місцях, відведених для людей з інвалідністю. Зокрема, урядовим законом передбачено збільшити штраф за паркування у таких місцях у розмірі від 60 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян – це понад 1000 гривень. Нині штраф за таке порушення складає близько 500 гривень. Та чи змінило це ситуацію? Тему вивчала ужгородська журналістка Ольга Блонська. Поруч зі мною знаходиться пан Віктор, який щойно був змушений припаркуватися на проїжджій частині через те, що парковка поблизу управління соціального захисту населення була зайнята іншими транспортними засобами. Доброго дня, пане Віктор. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи часто ви стикаєтеся з такою проблемою? Так, часто. Часто, майже кожен день. Де це найчастіше? Це біля супермаркетів, поліклініки, соціальний захист, міська рада. Уже за 15 хвилин зйомки ми фіксуємо одного з перших порушників.
знаете, что это парковка для инвалидов? Где? Вот здесь вы где-то ставите. Нет, не знаю. А покажите значок. Ну мы же смогли разглядеть. То есть мне надо выйти с машины, вы разглядеть, или я заехал купить в жару попить, я должен различать значки. Проблема паркування для інвалідів у Ужгороді не нова. І з кожним роком вона стає все відчутнішою. Головною причиною фахівці називають байдужість оточуючих до людей з інвалідністю. Це та повсюди не можна припаркуватися. Люди наші не зважають на той значок і паркуються собі де хочуть. Ну, подвинься трошки далі. Але у нас нема поваги до людей. Оце на мій погляд. І головна причина. Не менше 10%. Саме стільки паркувальних місць на усіх паркувальних майданчиках передбачають будівельні норми для людей з інвалідністю. Ширина такого місця повинна складати не менше 3,5 метрів, а відстань від інших транспортних засобів – не менше 1,5 метра. Біля цих структур, де визначені конкретні парковочні зони, ці місця визначені. І біля обласної адміністрації, біля міської адміністрації ці місця є визначені. А всі решта паркувальні зони, вони у нас не до цього часу не були інвентаризовані, і тому таких місць на них немає. Але цю роботу ми проводимо і надіємося, як тільки закон вступить в силу, і ми почнемо платне паркування у місті Ужгороді, ці зони будуть визначені однозначно. Закон про посилення відповідальності за паркування на місцях для людей з інвалідністю уже підписав президент України Петро Порошенко. Через 3 місяці він офіційно набуде чинності. Нові штрафи будуть складати від 1020 до 1700 гривень. Скільки коштує городина на овочевих ринках Донеччини? Чи спостерігається ажіотаж у сезон консервації? Наша колега Наталія Бірюкова побувала на базарі у Покровську, з'ясувала, як обирати кавуни, записала рецепти консервованих баклажанів та познайомилася з фермером з Добропільського району, який вирощує помідори. Про все це дивіться просто зараз. У будні на овочевому ринку Покровська людей не дуже багато. В основному пенсіонери, домогосподарки прискіпливо вибирають овочі, шукають, де їх можна купити дешевше. Продавці скаржаться, торгівлі практично немає. Купити товар у Запорізькій області, привезти його до Покровська і тут продати за вигідною ціною виходить далеко не завжди. Не беруть нічого. Всі по морям, жара, тому торгівля відділі, людей взагалі немає. Тобто на закупорку ще не беруть, а огурець дорогий. Що пользується спросом? Ну, перець. Лук, такое, баклажаны. В основном овощи, синенькие, перец, капусту. Берут покушать или уже для консервации? Нет, для консервации тоже перец берут, уже синенькие. Зато у фермера з Добропільського району до 9 ранку вже десятки порожніх ящиків. Турик за національністю живе в Україні 30 років. Сімейний бізнес – вирощування овочів. Поки вся рідня живе за Чорним морем, він годує жителів Західного Донбасу тим, що виростив сам. Местные помидоры сами выращиваем, пожалуйста. Выгодно по такой цене продавать? Ну, пока выгодно. Дальше посмотрим, как ситуация какая будет. За день сегодня разберут вот этот? Ну, я уже почти половину продал, видите. Покровчани беруть овочі із задоволенням. Легкі салати допомагають пережити важку спеку. Купили продукти питання. Помидорчики, огурчики. И капусточку. На консервацию уже берете или просто покушать? На консервацию. Вот лучок, морковка, перец. 17. Как цены? Кусаются. Ну а что делать? Все равно покупать надо. С овощей берем то, что подешевле. Понимаете? У меня свой участок, да, я выращиваю. А так первые беру в этих самых огурец, помидор, это самое, капусту все беру. А потом уже к осени мы свое все выращиваем. Потихеньку, навіть відпущена у вільне плавання ціна на овочі все-таки падає. І зараз помідори можна взяти від 5 до 10 гривень за кілограм. Гіркий перець коштує 2 гривні, перець і капуста по 6,50. Картопля зараз по 7 гривень. Чи буде зниження її вартості, не прогнозує ніхто. Хоча картоплі вже привезли багато, покупці більше 2-3 кілограмів зазвичай не беруть. Через місяць можна на зиму брати. А зараз її кушати, ну, продавати, кушати. Ну, как сказать? В принципе, много берут картошки? Нет, еще нет. Настільки нового вражаю, скільки масового сезону консервації салатів чекають продавці соняшникової олії. За останні 3 роки їх ціна стоїть на одному рівні – 30-32 гривні за літр. Обіцяють, поки вартість не піднімати.
Берут много? Нет, не багато, потрошку. Закривачки немає, не закривачки. Будуть закривати кінець августа, початок сентября. Стоїмость яка? 30 і 32, жарене і сире. Покровські господині, неспішно відкриваючи сезон консервації, починають його з баклажанів. Цей овоч готують по-різному, добиваючись максимального розкриття його смаку. Сьогодні багато хто активно ділився своїми рецептами. Який-небудь рецепт синеньких можете сказати? А ну скажіть, Ольга Николаївна. Це на 3-літровий бутильок, значить, 100 грам сахара, 100 грам солі і 150 уксуса. І що з синенькими робити? Отварюється синенькі. Помідори, перець, чеснок, все міляться через м'ясорубочку. Синенькі режуться віддільно кружочками. Потім, коли вже ми промололи все це, помідори, перець, чеснок, все це кипить, далі сині, і кипить ще минут 20, стерильні баночки розложили, закатали і на зиму готове. Я роблю сате. Закриваю баночки уже на зиму. Перець, синенький, морковочка, лук. Все это пережаривается с томатиком. И прекрасно. На зиму очень вкусно. Разом з баклажанами зараз популярна найбільша ягода. Кавуни до нас привозять з Херсона. Продавець по секрету говорить, що зірваний кавун придатний для вживання ще 2 тижні. Вибирати потрібно його не по звуку чи хвостику, а за зовнішнім виглядом і вагою. Щоб вона не пуста не була, нормальна була, чиста не була, вона правильна. Якщо тяжело, значить хороша. І взагалі арбуз треба за полосами знати. Коли полоса широка і біла, значить вони спекші. Незважаючи на жахливу спеку, серпень, мабуть, найкращий місяць для сезону. І це все, що ми встигаємо розповісти вам на цю годину. Побачимося за тиждень, коли стануться нові події. А відтак з'явиться новий привід для зустрічі з вами у цій студії. На все добре.